Сава, туди станьте, мені хорошо бачно було. Туди от подойдите, там хорошо. Розкажіть пару слов про її, якби. Ну, після війни сталася вона з дітьми. А в війну розкажіть, як її льос був. Ну, Як вона вижила? Ви знаєте, я ж маленька ще була. Ну то, що ви відаєте Ну, про але її. я так знаю, бо тому що разом вона сталася, мужик раніше помер, а вона сталася, де забрала дітей ще братових. А як війна вже йшла, так ці діти братові забрали їх, а вона вже своїми. Трудна була їй судьба, бо казала, температура велика, тоді хто що, де яке лікарство? Вона казала, я мочею спасала, давала в рот мочу і все, і діти ще залишилися живі. А де вона сховалася, як відомо, що, як вона розповідала? Тоді ж, як уже шалоші наші окружили, добили на кожному дворі патрулі, то йшли на патруля. Угу. То є ще добрий патруль, то не стріляє. Як мама йшла і несла нас, викадну, хай б'є. А тато і того брата, що сказали, втікай. Там Штирхонов один каже, що підписався на його. А він каже, перший ліс, а ти каже, Данило, хай син скочить. А тато його штирхав, він як скочить, молодий був, 24 року. А він як верхом на коні догонив, що ти можеш. Щек його підхопили, а тата кинули на плечо. Тато так сина кисунули. А потім шидували крошечки і сказали, вже ту дівчину, що ще я казала, красива була, секретором робила. А вона каже, я не вернуся. І як батька і брата, то й моє. Що у вас є Писарчуки, і в нас я Писарчук, я секретором працюю. Ну і той німець лізе з коня, візьме я по ручку, то так тато розказував, я там не була. І каже, поводить, не що їй каже, вона не, що я батько не винуватий, то і мене віче тут. А потім, наконець, вже ще останнє слово і сказали, тут будуть бити. І вже стали вичитати. Петрукович Базиль, а тато по Василі, так був Базиль назвали. От як називали. Базиль? Ну, у нас все називають, Да. Василя усі Базилі називали. Барбарка, На плечо. не Варвара, а Каже, Барбара. Я держу його. А він прошу, панянка, і ще кажу. Я така розмахнувся. А тато хоче прощити, що покиньте його. А він сказав, більш. А потім Петрукович Данил, потім Козик Семен і 4 чоловіки, і эту Марію, кров Марії. А чому їх вилучили, по яких критеріях? Як ви сказали? Ну, чому їх вибрали? Що вони... Вибрали. Комуністи. Комуністи були. А там комуністів ніде й близько нікого не було. Там ніхто, але так записано було. І от тут, коли їх вже стали тут стріляти вже, ці дві сім'ї, діти єврейські, одне дитятко, то где-то схватила яка бабка, доказали, впало в колонії і попилась. Втекала маленька. Ну і от там, вже їх остановили і стали, а на этих марш додому, то ми, тато казав, я на цю дівку дивився, на цю Марію. На та нікуди така пряменько дорогою. А вона думає, хай вже б'ють плечі, а впадуть і все. А вже ніхто не становилася враз, а її не стріляли. Вона так і пішла. А тато каже, я скоро сина в корче і посунув корчами, що й живий. І ті ще так, этих, що пустили, то вже не добивали. Пустили їх просто назад. А вже мама вже нас вела цілий табун, та що приблизно ще сараї моя. Так ви попали на доброго патрулю. Столі стріляють, а мама йде, впала, думаю, то стріляли, маленькому дитя несла. Думаю, то постріляли морду. А вона пробила на корчик. А тоді этого бах і бах, а все мимо. А ви Каже, убігаєте. Тікайте. А ще як підбіг другого рода, другий патруль на це місце, то вже цей брат, який батько сунув на собі ми, вже він очухався, то він каже вже так, що, ну підніме голову, тут став на цьому прольоті, вже так бив. А пастухи, які йшли в село, їх пускали.
А як люди, куди ж ви йдете? Село всі оцеплене, на кожній дворі патруль стоїть. Солтус пройшов, сказав, а що буде? Ка я перший зайду, може перший я загину. А ви що хочете? Ну, понарадувалися, все понадівали, і в хатах сидять. А тато брат був старший Давид. Каже, де Данило? Вона каже, не знаю, каже, як ми забили, то може в корчах. А він каже, будемо ще на болото йти, всіх не переб'є. І як сказав, запалили поліціянта солому із димом. І там стільки прийшло, тільки вже, як прибіг на те місце, на то став, другий, то хлопчик, який паспащив корови, вже його не пустили в село, люди. Куди ж ти йдеш? А в село пускали. А з села вже не пускали, послухай. Так вже як, куди ж ти йдеш ще? Так він каже, тому німцю чи схотілося, чи зачепився, чи може схотілося по-большому, чи що. А він каже, тим корчиком сидів. І він ножиком його спалив. До того хлопчика. То я не знаю ні фамілії. Забив, так? Да. От це було все время сказано, що каже. Туди, де саме був, вельми йшли люди. Ну там серед німців і латиші були ще, Да, так? да. Это надвище казали, що то скорее всього, то не німці. Да. Бо як і там у корчах той хлопець, мамо, там говорить. Зараз ще тихо. Партизани з скамейки стоять, ще тихі. Побачив зараз на півфої, що вже виїхав, їх залізли, полетіли, каже, іде облава. Ще притихли, но проминули, не тронули, и ще остались. А я поехала свого брата, выездила далеко, самолетом ехала хоронить. Брат коли целый отряд нас спас. Пошел в туалет, почув, а там говоримо, хто там почув. Там не били нікого. Залезли. Кажуть, може прощати за вираження, я не знаю, я там не приплачу. Але що хотів, наше село куди. Там були люди ще, віруючі. Там взагалі вони не хотіли йти. А наші, ваші крахівці, колубельці хотять, ще жити. А маленьку колубельці сталося. І вже лісники знайшли. Це так спало месені, цей колубельці суші. А ніде і душа, не хотять. А на острові там 3 сім'ї було ходить. Там ходили. А тих ще до озера. Это мого мужика, батька. Хрень був самого лепшого на всьому селі. Так вони водять племенний жеребець. Так всіх немці стали забирати, так став не давати коня. Там у нього большая сім'я, я з ним попросила. Так каже, а можна мені їхати? Я назад коня привез. Вони сказали, можна. И вот они ехали, то там, оказывается, за Вов'яду, там это все вот Полесная гора, то на Полесной горе там нашли, ходили, збирали кості, познавали лица, може, дядьки за В'яду. Там вже вони познавали, узнавали, як, де кого били вот там. Так цей батько Колін вже там розказав за ці чоловік. Як скажуть Ягодський, или Чентивольський, или там якісь, в эту сторону, а Бобровицкий в эту сторону. И которые Бобровицкие, это и душе не пускали. Один Крот, фамилия, это Яшкин. Яшкин може племянчик, мой дядько, що ви говорите, от до Яшки того вспоминали. Это Квен, як уже підійшли, в його такий костюмчик накинути, такий на плечики. І вони вже до його підходять, а вони його раз, на лицо. А пусти в болоті. Так він той німець було, просто він скочив, пішов і то все время був председателем у нас, все. Ну зараз вже їх нема. А тих до озера і в озеро били. А батько стоїть коло коня. А кинув того коня, да чекав. А тих всіх пустили, от ми кажемо, чому то. Гетих всіх відпустили, а гетих, що знав, села. А він і коня немає його, а хоб не пильнував коня, тому батько жив, був виходить. А скажите, а сколько бобровцев урятовалось? Вот сколько человек приблизно? Там записано, там і ще не пам'ятаю. Ну, 5-10 живых сколько засталось? А, осталося ж мало. Не особливо женщини осталось. Которые не были в Бобровичах тогда, так? Которые в Бобровичах были, а бегли все до
У нас, ну, як зараз у нас, неколи казали, баптисти зараз віруючі живуть. От, то туди бігли люди на Тверду. Красницы. Да. Красницы были вам. Ні, а тут ще лев, де коло магазин У Бодровича. в Обровичах. Так Так само вони- были Да. баптисты. Ні, то зараз, то вже Це зараз. зараз, зараз. Да, і туди там, на тим самому ворозі оті стояли. Але Там тоді так в само Великій були. Хаті Да. були, в І Святій от Волі вони були бігли, трохи. люди наші туди, бо тут моляться, то їх же били, почти Ну і да, нас. ну да, ну О, а мій мужик змерз, да, за тим кротом, що викаче крота, яшки, то з племянничком. Этого, мамо, на щепрушу, мамо, я змерз. А вона, боже, синок, одінься. А де хата нашого, це я була там замужем. Як уїжджаєш у Бобровича зразу, то перший дом направо. Як уїжджаєш його, село. То на це зараз то наші люди літо, наш не вони далеко живуть, Мурманськ. Сюди поприїжджали, на літо їдуть. Так от він побіг додому, надів кінжачка, то там вже їх. Одно молодих мужчин, лев повний нагнані. І вже ніхто, цілі їх більше, живих. А геть ще пінжачка надів мій мужик. І вибрав Іван на того друга, а маленькі були, що в школу не ходили. А то от з 35-го ми були, то ви знаєте, скільки ми було. Я то Ще. менше, ну, а я то менша була, бо я Як? 37-го. О, так він каже, як ми вибрали, так дрот колючий не було з забору. Да. Так каже, такого один, то такого другий. А там немці, це за наші були, як німців охороняли, коли війна була, на цей на река Одра. Там розказують наші журналісти. Зразу видно, каже, їхали солдатами русскими на вулицю поїде, проїжджали у плечі. Там це таке, вони каже, як ми подумаємо, то каже, ми ще так, ми теж туди. А це ще кров моя. А де Колька? А де Колька, по-моєму? Нема? Кольки. І ще вже німці на нього. А тут моляться, просять Бога да ще її. А це моя ще кров вже вийшла. Ще Мішка, да Настя, да Манька. Да ось і є там дітей. Вона та кура з тими ціплятами, де ж Колька, вона вийшла, а тоді вже була велика в полі. І вона каже, я в цей садочок. Вона в цей садочок, а які пішли в Череві. Там ще там, тих і наших став. А той мій Колька вчив, до озера прийшли. А цей німець попався, який, як вони лягуть, він каже, там груша там стоїть, по Твірську поїхати, велика, а Найдар там вже. Бо той розказав, як його охороняв, каже, то там я був у Боброві, така деревня не били. А кого ти бив? Так, там два мальчика пропустив я. Та піднімуть голову. Як я махну, лягу. Як я встану, знову піднімуть, то я кажу, ста показує, бажайте. І вони пробігли. А він приїхав і сказав, так, театр каже, наш ходить, вона навіть пропустив. Всякі були, всякі душі. Та каже, я дві партії давав, і курва я. Його охороняв і його давав. Що нашу Бобровицьку. Ще розбирається, скаже, мама старина. Тато, друга мама, у кого ще сироту, люди вдови. Один німець був німий жінкою. То прийшли вигнати. І сусіди політичні. А вигнали на двері. Я всяка душа можу. Одне може шкодує, одне. Ну, а одне йому сказано бід і все, кому більше буде кіно поможе. Вот так. Ще є хто живий, хто хрещений айцом Боліславом Почопком? Я. А крім вас, хто живий ще є? Я. А то 35-й, 37-й ми ще на нас, на моє завтра, так, полячка. Всіх матушка Марціяна привела на світ, прийняла роди, так? Ну, як же. Моя сестра шла, этого, мужик був шофером в горках служив, вже приїхав, взяв її. А він не схотів, вже колхоз перший, вийти Богоруче. А вона до Целяхами йшла, а ти неколи родили вдома, не де вдома ще. А то
я добре знаю, була залізу на пірди і дивлюся, Як як кричать та плачуть. А то йду додому, стою, сестру веду в роддом, а вона нема ні трусів, нічого ж не було, ні коліні, ні того не було. А вона каже, ну я мерзнуть ноги, вона тако потреб. А як туди дійшли в роддом, де її взяли, так, женщина, що це з вами? А я ще щині, вона обмерзла. А зародила такий хлопець. О, морак, коротше, цманька. І йшли дорогою. А одну везли в скрині. Але вони наїжджі були поваляти. Прийняли нас в колхоз, закопували, куди не взяли. Бо фамілія Мордус. Да, все мої баби Коля каже, це моє Київ. Да, Мордус. І от вона обманув мене, я ніде не взяв. А вже ж я родичину, а та друга сестра заїде в скрині, в скрині що возять, бульбу, картошку, сенаж, скотині. І їй на телехані. Зла, там сладкі, вона на дорозі, там хутор, вона зародила, дитя зародилося. Ну, за те дитя, гоп, урив, та сестра, а її далі повезла за той роддом. Завозить той роддом, вона родить другий, а там признали, а де щідне? Там две постели. Двойнята, где были, Елиса? А то нашли, але же уже и не спасли.